Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 10 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Працівники підприємства «Об'єднання громадян» Хмельницьке ожбово-виробниче підприємство «УТОС», де працюють незрячі та зі слабким зором, сьогодні вийдуть на акцію протесту на Майдан Незалежності у Хмельницькому. Вони вимагають звільнення директора Сергія Кириченка та виплати заборгованої зарплати. За словами працівниці Олени Серветник, директор скоротив до 3 днів їхній робочий тиждень, від чого поменшили заробітки. Страйкарі не вперше вимагають звернути увагу на проблеми підприємства. У липні вони влаштували сидячий мітинг у коридорі підприємства на вулиці Будівельників та всю ніч чатували, аби директор не увійшов в робочий кабінет. Директор Сергій Кириченко, який очолив підприємство в минулому році, повідомляє, на підприємстві великі борги за світло, воду, тепло, а картонні теки та швидкошивачі, які тут виготовляють, збиткові. Акцію протесту мітингувальники розпочнуть о 9-й годині та продовжують її до 16-ї години. Центр дошкільної освіти та дозвілля почали облаштовувати в Соловківцях Ярмолинецького району. Він розташується в приміщенні колишньої середньої школи номер 1. Місцевий краєзнавець Олександр Тимощук розповів, школу збудували з цегли та каміння, розібраного в 1934 році православного храму та частково розібраного в 1936 році католицького костелу. В 1937 році Солобковецьку середню школу номер 1 відкрили. Про те, що дійсно воно було побудовано з цього каміння, свідчить те, що дуже схожий фасад школи з фасадом, який був в костелі, також збереглася плита на стіні школи з орнаментом, який був на той час в костелі. У новий центр переїде музична школа, тут буде актова зала, зала для занять хореографією, тренажерні зали. Сюди ж перебереться і теперішній краєзнавчий музей. Сільський голова Сергій Когут каже, облаштування центру коштує майже 12 мільйонів гривень та розрахований проєкт на 3 роки. Проєкт створення центру подавали на конкурс, оголошений Державним фондом регіонального розвитку, спеціалісти сільської ради та виграли. У цьому році надійшли перші 500 тисяч гривень, до кінця року має надійти ще 2,5 мільйони. В цьому році плануємо освоїти понад 3 мільйони. Це буде міжповерхове перекриття і кришу. Якщо буде нормально все з фінансуванням, в наступному році перейдемо вже до облаштування класів, облаштування залу і заміна вікон, дверей. Зі слів сільського голови, у тендері на будівництво центру взяли участь 5 будівельних організацій. Виграла хмельницька компанія, працівники якої починають підготовку до капітального ремонту приміщення. 43 випадки порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували патрульні поліцейські. Серед них – порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неввімкнені показчики повороту при зміні руху, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська. Зі її слів, у Хмельницькому вночі виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння, сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди, загиблих і травмованих немає. За ніч в обласному центрі на службу 102 надійшло 67 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося 6 дітей – 2 хлопчики та 4 дівчинки, з них 1 двійня – хлопчик та дівчинка. Дівчинка народилася з найменшою серед новонароджених уночі дітей вагою – 1 кілограм 990 грамів. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 750 грамів. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.